Врятувалися з пекла, аби допомагати іншим. До Дніпра евакуювалися лікарні із Сєвєродонецька. Тут медики-переселенці знайшли нове приміщення та обладнання. І потроху відновлюють роботу. Які плани мають та хто вже побував на прийомі? Наша Айміна Арнаут розповість. У коридорі лікарні чекає своєї черги Микола Дмитрович. Чоловік приїхав з Лисичанська. Там, каже, під час чергового обстрілу він трохи оглух. Проблему цю вже вирішили, але пацієнт знову прийшов до медзакладу, вже до інших лікарів. Вчора я був у хірурга, провів консультацію, все нормально. Направили мене до кардіолога. Зараз пів 11 йдемо на прийом кардіолога. З моєго віку вже приходиться часто. Тому що в мене два інфаркти вже мається. А от Олені Григорівні вимірюють тиск. Тиск підвищений, треба буде змінювати ліки від тиску. Я так і роблю. У свої 87 ділиться жінка, має бойовий дух. От тільки через стрес пережити під час евакуації з Сєвєродонецька здоров'я трохи підводить. Хочу, щоб мене лічили наші дуже хороші врачі. Коли ми знали про ту Сєвєродонецьке, ми одразу приїхали сюди. Я всіх лікарів знаю наших. Я сєвєродонецьких лікарів. І от робочий днів зробив нормально, дуже добре зробив. Тому всіх лікарів знаю. До Дніпра заради роботи у цій лікарні переїхала кардіологиня Ольга. Вона каже, для пацієнтів-переселенців у цьому дійсно є плюси. Сьогодні був пацієнт, уже третій раз приходив, якого я знаю з 16-го року, якому ми робили в Сєвєродонецьку коронарографію, знаю його проблему. От він прийшов і лікарю, він звертався в Дніпрі, але в нього нема ніякої меддокументації, йому треба все відновлювати. А я, ну, дещо пам'ятаю, дещо я можу зателефонувати колегам, там порадитись. Та зараз, окрім лікарні, працює ще й лабораторія. Тут медики вже проводять до 30 аналізів на день. На новому обладнанні, гематологічному, коагулометр є, біохімічний аналізатор, який виконує всі біохімічні показники. Далі розповідають, у керівництві у лікарні планують відновити ще й реабілітацію та гемодіалізну допомогу. Та поки ж тішаться тим, чого вже досягли. Завдяки співпраці обласної адміністрації Дніпра та обласної адміністрації Луганської, тобто Сєвєродонецької, налагоджена була взаємодія, нам допомогли знайти приміщення. Ми почали відновлювати свою працю. Медичні заклади не є виключенням для того, щоб переїжджати в більш спокійні території. Є можливість медичним працівникам спільно з родинами переїхати, бути спокійнішими, але ж продовжувати працювати. Бо умови контрактування з Національною службою охорони здоров'я дозволяють отримувати і заробітну платню, і отримувати всі необхідні кошти. Сєвєродонецька лікарня, яка тепер працює у Дніпрі, приймає не лише переселенців, а й місцевих. Загалом на Дніпропетровщину вже переїхали 11 закладів охорони здоров'я. Вони, зокрема, з Харківщини та Луганщини. Айміна Арнаут, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».